Привіт, друзі. Це новий випуск Політики. Інфо. Новини... Валовий внутрішній продукт один із найважливіших показників розвитку економіки. Зріс менше ніж очікувалось у Сполучених Штатах Америки. Згідно з новими даними уряду, валовдій внутрішній продукт США зріс на 2,1% у річному обчисленні за період квітень червень. У липні було оголошено, що зростання у цей період склало 2,4%. Перегляд відобразив зниження інвестицій у запаси, а також витрат бізнесу на обладнання та продукти інтелектуальної власності. Економіка США зросла на 2% у першому кварталі та продовжує розвиватися, незважаючи на підвищення процентної ставки. Стійкість економіки підвищує ризик того, що витрати на запозичення деякий час залишаться вищими, але уповільнення інфляції підживлює оптимізм щодо того, що Федеральна резервна система США, ймовірно, закінчила підвищувати ставки та могла би здійснити м'яку посадку. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!